Приветствую, дорогие друзья. Считанные дни, можно сказать, уже часы остаются до наступления нового 2018 года. Каким он будет? Да, собственно, об этом мы поговорим. Ну, а сейчас хотелось бы... Вот прошел один праздник Святого Николая, впереди новогодние праздники, там Рождество. И хотелось бы поздравить нашего гостя сразу же в начале нашей программы, Александра Витальевича Садовского, начальника... самого главного спортсмена нашей области, с тем, что вот недавно ему присвоено очень высокое звание заслуженного работника физической культуры и спорта Украины. Я вас поздравляю, это, я думаю, за то, что вы сделали очень много, и за то, что наша область на очень высоком уровне на протяжении многих лет делает огромный вклад в развитие физической культуры и спорта в нашей стране. Ну вот позади уже практически этот 17-й год, поздравление вам передано, поэтому дякую, я думаю, что дякую. У вас предстоит еще больше работы. Каким он был, 17-й год, потому что у вас очень много было забот, и я думаю, что спортсмены всегда на виду. Давайте обозначим так, чтобы сегодня они были тоже на виду. Дякую за привітання. Ну, по-перше, це більше заслуга не моя, а це фахівці нашої галузі, спортсмени, тренери, директори шкіл, всі люди, які причастні до того, щоб наші спортсмени показували високі спортивні результати. Рік, ну, дійсно, він був нелегким, але плодотворним. Наші спортсмени досягали високих місць, завоювали нагороди, прославляли нашу Миколаївщину, нашу вітчизну. І за цим всім стоять, ну, в першу чергу, це тренерсько-викладацький склад, який, не дивлячись на те, що є проблем багато, виконують свою роботу на дуже високому рівні. Крім того, що вони є тренерами, вони ще є гарними організаторами змагань. У нас дуже багато змагань цього року пройшло і всеукраїнського рівня, і обласних заходів. Це все висвітлювалося в засобах масової інформації. І саме ці люди сьогодні роблять нашу область спортивною, наші досягнення дуже високі, дійсно, не дивлячись на те, що не дуже високий фінансовий у нас ресурс великий, але результати дуже високі. Хотілося б, звичайно, щоб ці спортсмени, ці тренери отримували гідні привітання, гідні нагороди, щоб їх зустрічали, щоб їх впізнавали, доносити інформацію до населення, що в нас є чим пишатися, ким пишатися. І, знаєте, я завжди кажу, що все-таки, не дивлячись на те, що наші спортсмени дуже знамениті, в місті Миколаєві їх не всі знають. Ну, навіть якщо провести такий експеримент, вийти зараз на центральну площу міста Миколаєва і спитати, які види спорту у нас розвиваються, багато хто не скаже, що у нас розвиваються такі види спорту, як гандбол, що у нас розвивається грибний слалом, що у нас дуже високі спортивні результати бадмінтоністів, ну, хоча є чим пишатися. І якраз в мене прохання до вас більш висвітлювати досягнення наших спортсменів, саме на телебаченні. Александр Анатольевич, это мы и делаем. Ну вот, видите, вот такой небольшой рапорт к Новому году уже сделан, но надо вот что посмотреть серьезно на то, что происходит в нашем мире. Конечно, экономические проблемы, война, все это влияет. И вот последние Олимпийские игры показали, насколько снизился уровень, потому что сборная нашей страны выступила очень неудачно на Олимпийских играх, и вот только Оле Харлан удалось домой привезти две медали. Если раньше представительство нашей области было большое, почти 30 человек, 15, в этот раз 7 человек, и паралимпийцы сумели только доказать, что они на высочайшем уровне. Мы теперь где-то в тридцатке, а раньше были в числе 4-5 стран мира. Эти проблемы, они коснулись очень многих сторон. И вот сейчас мы видим, что вот даже хотя бы взять тот, вот, говорите о достижениях, будущие Олимпийские игры, зимние, пройдут в Южной Корее, и Саша Абраменко делает к этому шаг. Но он как всадник без лошади, потому что у него не тренироваться. Вот перспективы развития. Вот он сейчас делает феноменальные успехи на международной арене, почти не бывает дома. Поэтому вот какие у нас перспективы хотя бы с этим зимним видом, потому что мы идем к зиме? Ну, у нас дійсно єдиний представник, який з Миколаївщини буде представляти на зимніх Олімпійських іграх. Ми сподіваємося, що він здобуде ліцензію. Останні результати його виступи на етапках Купи світу, Європи якраз доказують про те, що цей спортсмен потрапить все-таки на Олімпійські ігри. Будемо сподіватися, що в його підготовці не буде ніяких збоїв, і ми будемо спостерігати, як він буде боротися за нагороди. А що стосується
його підготовки, то це проблема якраз на рівні держави. Тому що сьогодні у нас в Україні немає бази, де можна було б готуватися з даного виду спорту. Вони завжди на виїздах, вони весь час знаходяться, якщо не в Чехії, то в Канаді, то в Америці, навіть в Білорусі, де дуже чудова база підготовки для фристайлу. І вся збірна України знаходиться там. Проблема ще в тому, що нема молодого підростаючого покоління, яке замінить завтра цього ж Сашу. Немає фахівців, які б сьогодні працювали, немає бази, на якій можна працювати. Те, що нам залишилося, скажімо так, з Радянського Союзу єдина база, на якій можна було влітку готуватися, це наша база «Спартак», Бузький бульвар 16, вона знаходиться в такому стані, що на даний момент її використовувати неможливо. І хоча цього року дуже багато зроблено для того, щоб її передати в комунальну власність міста області, і вже сьогодні ми утримуємо за кошти обласного бюджету цю базу, не дає нам можливості провести реконструкцію, тому що ця база зараз знаходиться лише в оперативному управлінні відділу з питань фізичної культури і спорту. А для того, щоб там провести хоча б маленький ремонт, реконструкцію, треба виділяти кошти з обласного бюджету. А поки вона не буде в комунальній власності, ми не можемо туди виділити ні одної гривні на капітальний ремонт, на реконструкцію, навіть на проведення, на підготовку проектно-кошторисної документації. Олександр Віталійович, ведь була дуже цікава система раніше. Партийные органы, и тогда был облспорткомитет, настолько просто решали все вопросы, и был уровень такой, надо построить, пожалуйста, надо открыть, надо послать, надо помочь. Областная администрация что, не имеет полномочий или возможности? Ну, ви трішечки якось так кажете, що раніше проблем не було. Проблеми завжди були. Ну, як партійні швидко так, ну, в общем, решали? Працювала ціла індустрія спортивна. Да. Ну, як багато за часів з 91-го року багато чого у нас було розрушено, так же само була розрушена спортивна індустрія України. І сьогодні ми стараємося зберегти, і це у нас в області якраз і виходить ще, зберегти те, що було, не роздати, не розбазарити, як в інших областях, що там бази вже стали навіть не перепрофілювали, вони вже не спортивні об'єкти сьогодні є, то у нас якраз жодна, да? Так, жодна база ще поки не пропрофільована, і я думаю, що ми не допустимо, щоб спортивні об'єкти розвивалися не в нашому напрямку. Буде все зроблено для того, щоб ми їх зберегли. І про ту ж базу «Спартак», про яку ми зараз розмовляли, вже направлені листи, і я думаю, що найближчим часом, ну, в наступному році, будемо сподіватися, що вже вона буде передана в комунальну власність і буде виготовлена документація, і будемо проводити реконструкцію на цій базі. Многі країни світу завидували Совєтському Союзу, тому що у нього була дуже цікава система. Було багато спортивних обществ, відомствених. І «Спартак», і «Динамо», «Урожай», «Колос», «Буревестник», «Локомотив». Столько было много, была конкуренция, была настолько вот даже внутренняя конкуренция приводила к тому, что у нас воспитывались десятки спортсменов. Потом Советский Союз сам же разрушил эту систему, и вот теперь по крохам собираем, и, по-моему, до сих пор у нас теперь проблема эффективность спортивных обществ довольно низкая, да, потому что раньше все-таки готовились по ведомствам многие спортсмены, теперь кто их готовит? Вы знаете, вы правильно кажете, раньше суб'єкти господарювання мали дуже великий фінансовий ресурс. І зачасту раніше навіть спорткомітет мав менше коштів, ніж те ж саме фізкультурно-спортивне товариство, там «Авангард» чи «Динамо». Вони готували своїх спортсменів за власний кошт, вони виїжджали на змагання, вони проводили дуже багато змагань, розпочинаючи там, хто ти там, юний «Динамовець», я в свого часу займався в товаристві «Динамо». У нас не було проблем з виїзди на змагання, у нас була сама красива спортивна форма, яка ж також... Яка престижна була, да? Так. І отримувалися, а профспілкові організації, вони отримувалися за рахунок профспілок.
Сьогодні цього немає. Сьогодні профспілки основу самі, потеряли, да? Так, самі без грошей і звертаються за допомогою, і навіть якісь змагання провести, ну, це практично дуже важко. Хоча не можна сказати, що сьогодні товариства не виконують свою роботу, вони виконують, але фінансовий ресурс у них – це те, що або вони випросять якусь спонсорську допомогу, а утримуються вони за рахунок коштів обласного бюджету. Заробітна плата виплачується за рахунок коштів обласного бюджету. Комунальні виплати частково за рахунок коштів обласного бюджету. Все інше вони знаходять самі, самостійно, і стараються вижити якраз цей важкий час. Ну, от одна самая главная основа – це ступенчатая система. У нас сложилось – это спортивні школи, это высшее училище, это институты, это школа высшего спортивного мастерства. Она сложилась, продолжает действовать. У нас якраз існує ця система, розпочинаючи від дитячої юнацької спортивної школи і закінчуючи, правильно ви сказали, училище фізичної культури, школа вищої спортивної майстерності, центр олімпійської підготовки. Вся система у нас збережена. І завдяки цьому ми маємо сьогодні такий високий спортивний результат. Але школи, які закладають основу спорту, дуже погано фінансуються, на дуже низькому рівні. І в основному 100% вони забезпечені заробітною платою і комунальними видатками. Все інше на рівні того, що залишилося. Виїхати на змагання – проблема, придбати спортивний інвентар – проблема, купити спортформу – проблема. Дуже добре, що цього року з міського бюджету було виділено дуже такі солідні кошти, і якось трішечки це дало змогу і відремонтувати бази, і придбати спортінвентар. А без цих маленьких дітей, без цього інвентаря, який необхідний на самому початку заняття спортом, завтра у нас не буде спорту вищих досягнень. Якщо ми не зрозуміємо, що треба вкладати в дітей, сьогодні наша, знаєте, як, зберігаємо поки те, що є, кращих спортсменів, фінансуємо кращих спортсменів, але завтра ці кращі спортсмени вже досягнуть того віку, коли вони не зможуть займатися, а молоде покоління ми не виростили. Я вам для прикладу просто кажу, я недавно був в Києві, спілкувався зі своїм колегою з Вінницької області, так от в них бюджет цього року на 22 мільйони більше, ніж бюджет наш. А чим вони краще? Спортивними результатами поки вони не кращі за нас, але завтра будуть кращі, тому що вони сьогодні якраз вкладають в дитячий спорт свої спортивні об'єкти. І через 2-3 роки ці діти, в яких сьогодні вклали ці кошти, складуть нам дуже велику конкуренцію. Олександр Ильич, а ведь складається система така, що зараз йде момент розрушення дитячо-спортивних школ. Во многих регіонах нашої країни, поки, по-моєму, нас не коснулось, тепер треба платити за те, щоб займатися в цих школах. Значить, прийде таке час, що батьки не потягнуть, тому що і дітям прийдеться знову йти на вулицю і шукати приключення. Як зберегти ці школи, тому що це основа. Щоб говорити в майбутньому, треба настояще зробити. Ну, по-перше, для того, щоб школи збереглися, повинна працювати державна програма, яка буде закріплена, фінансово підтверджена. Тому що приймати лозунги і кричати, що ура, від цього краще не стане. А нам не досуг, да? Знаєте, дійсно, ви правильно сказали, уже в багатьох регіонах школи стають платними. У нас також вони платні, але платні в якому плані? Сьогодні батьки ще, слава Богу, не оплачують заробітну плату тренера, не оплачують комунальні послуги об'єктів спортивних, де тренуються ці поїздки в основному, так? Не в основному. І, скажімо, ну, проблема є. Ми маємо дітей, які можуть приймати участь там, в чемпіонатах України, в чемпіонатах Європи, але не завжди ми можемо їх туди всіх відправити, ті, хто туди потрапляє. Тому що є у нас на 5 спортсменів кошти, ми можемо відправити 5, а треба 10, а треба 15, а треба 20. І батьки, за рахунок батьків це все робиться. Це добре, якщо батьки розуміють, що в свою дитину треба вкладати гроші для його майбутнього. А є ж такі сім'ї, коли навіть батьки розуміють, що треба, а не можуть цього зробити. Ой, давайте не грустно. Але знаєте, я вам скажу, що маю велику практику, що
діти з забезпечених сімей, вони займаються в основному якраз фізкультурою, якщо вони навіть і займаються спортом. Високих досягнень вони, ну, рідко, це дуже рідко, це не тільки у нас, це тенденція всього світу, що вони більш ізбаловані, що вони більш там зайняті чимсь іншим. І великими, видатними спортсменами рідко хто стає. Це якраз не правило, а виключення. А саме оця біднота, вона і здобуває досягнень, вона піднімає прапор нашої держави. Ну, да, чим трудніше, тим краще. Знаєте, перед Новим Годом, я думаю, є смисл все-таки положительні нотки нам включити. Давайте поговоримо о тих, о котрих ви говорили, Ніколаївські зірки. Хто зміг освітити себя и вообще прославить наш город, нашу страну на международной арене, доказать, что николаевцы имеют очень много талантов. Ну, це, знаєте, у нас уже ми такі імена, які ми не можемо не згадувати, і Оля Харлан, Ілля Кваша, Олена Буряк, Андрій Грівко. Ну, це спортсмени, які дійсно кожного року, кожного мають високі спортивні досягнення. Дуже нас порадували цього року наші дефолімпійці. Дуже порадували нас спортсмени з неолімпійських видів спорту, які вибороли дуже багато нагород і чемпіонатів світу, і чемпіонатів Європи. І якраз в неолімпійські види спорту якраз ми вкладаємо менше всього коштів. Вони вже давно навчилися самі виживати і знаходити можливість, як фінансуватися і як виїжджати на змагання. Тому що навіть на рівні чемпіонатів світу вони їдуть за власний рахунок. За власний. Міністерство спорту, яке зобов'язано фінансувати сьогодні участь в міжнародних змаганнях, на неолімпійські види спорту практично не виділяє ніяких коштів. В своє время для нашої програми телеканал «Николаїв» дали інтерв'ю известнейшие спортсмены в мире, олимпийские чемпионы, министры спорта Украины Валерий Борзов и Волков Александр. Вот я их спросил, значит, вот вы были профессиональные спортсмены, видели, как вами управляют чиновники, а что бы вы сделали вот сейчас, когда вы пришли? Недолго они там были, планов у них было много. Вот вы пришли на такой пост мастером спорта СССР по велоспорту. Олег Машкин, заслуженный мастер спорта по боксу, чемпион Европы. Вот вы пришли на эти места. Что вы сможете сделать, перейдя с дорожек спортивных вот в кресло управленческое? Ну, я вже в цьому кріслі знаходжуся давно. Да, це Олег трошки менше, і в нього теж великі амбіції. От, але що хотілося б зробити? В першу чергу, це спортивні споруди. Не буде спортивних споруд, не буде у нас спортсменів. Друге – це забезпечення спортивним інтерем. Неможливо грати в футбол без м'яча, без стадіону. Треба їх забезпечувати сьогодні спортивним інтерем і саме дитячий спорт. Знаєте, ми сьогодні згадували з вами Радянський Союз, коли свого часу ми приходили займатися, спортивний інвентар був, можливо, і не такий якісний, як требували на той момент там світовий рівень, але дітям він дуже підходив. Сьогодні ви згадали, що я займався велосипедним спортом. Так от наші спортсмени, наші дітки, які приходять перший рік там навчання, вони ще їздять на тих велосипедах, на яких їздив я. Вони були... Так, веломашини зараз дорогі. Вона ж як машина настояща. Ну, якщо ви недавно дивилися інтерв'ю Грівко, яку він давав, так в нього велосипед вартістю розпочинаючи від 12 тисяч євро. Ну, напомніть, що це наш відомий велосипедист, який став професіоналом, виступає за зарубіжні клуби, але представляє все-таки нашу область. І виступає, кстати, за Україну на деяких соревнованнях. Так, і він дуже активний в своїй громадській думці, він дуже багато постів на його сторінці за підтримку єдності України, якби він справжній, можна сказати, герой України, тому що він дуже багато отримував, так як і Ольга Харлан, вона являється дійсно людиною, яка ну, не прийняла запрошення жодної із держав,
жодного міста, яке її пропонувало навіть умови лучше, ніж в Миколаєві. І залишилася в Миколаєві, і залишилася в нашій країні, і нікуди не переїхала, і сьогодні виступає саме за Миколаїв і за нашу державу. Кстати, несколько лет назад, я думаю, что николаевцы помнят, спортивная школа «Надежда» принимала Кубок мира по прыжкам на батуте. Приехали китайцы. Они смотрели с удивлением, и они тогда только для себя открыли этот олимпийский вид. И что творится? Сейчас Китай обходит всех. Наш батут, который был на всемирном уровне, где у нас были призеры Олимпийских игр, чемпион Олимпийских игр, а теперь батута нет. Ну, це ж знову все роблять люди, які живуть цим видом спорту. Володимир Максимович Горжий, який розпочинав батут в Україні взагалі, був і кращим тренером нашої області, і був кращим тренером України, світу. Він підготував спортсменів, які нема таких нагород, які б вони не здобували. І чемпіони області, і чемпіони України, і чемпіони етапів Кубків світу, Європи, Олімпійські ігри. Все, всі висоти цей тренер. Десь би місця не хватило для призов. Дійсно. Але в нього, ну, по-перше, уже вік. По-друге, в нього були дуже складні відносини з державним тренером. В общем, Київ наступив, і все прекратилось. Так, саме так. Коли в мене були розмови в міністерстві, що ви робите, ви людину просто з'їдаєте. Знаєте, яка відповідь була? Та що ти переживаєш, що у нас там за спиною стільки тренерів стоїть, зараз ми тут всіх шапками закидаємо. Перевели в Харків і все погубили. Александр Витальевич, я понимаю, что наши известнейшие спортсмены, их сейчас не в зоне, на улице, потому что они выступают на международной арене, их там носят на руках, восхищаются ими. Но есть виды спорта, которые на виду. Это игровые виды спорта. Это и футбол. Это ваш любимый вид спорта вашего заместителя Гинкула. Гандбол, который выступает в высшей лиге. В высшей лиге здесь же у нас регби, бейсбол в высшей лиге. Чемпионы, обладатели кубка нашей страны, мотоболисты Вознесенск. Какую помощь вы можете оказать этим видам, которые на виду, которые люди приходят, смотрят, болеют, переживают, и которые имеют большие распространенности чемпионаты? Знаете, ігрові види спорту, вони складні і тим, що вони конкурентні, дуже конкурентні види, і ще в придачу дуже дорогі. Много народу, да? Так. Сьогодні футболіст, який грає за команду другої ліги, отримує заробітну плату більше, ніж олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. Ну, може, це не наше. Можливо, не більше, але приблизно таку. Тому тут є свої складності. Але сьогодні, ну, ми розпочали з гандболу. Команда, яка була створена 7 років тому назад, розпочинали практично з нуля. Її склад... Вона грала спочатку в вищій лізі, потім через 2 роки вони перейшли вже в суперлігу. І сьогодні доволі таки вдало виступають на чемпіонаті України. Вона утримується, ну, на 80% за рахунок обласного бюджету. І 20% – це спонсорське надходження. Великих коштів ми туди не виділяємо, команда нам обходиться трішечки більше, ніж півмільйона гривень на рік. Це дуже малі гроші для того, щоб отримувати ігровий вид спорту. А великий футбол, баскетбол? Ну, це, я не знаю, які в них кошториси річні. Я знаю, що на баскетбол у нас йде з обласного бюджету на Центр олімпійської підготовки більше, ніж 1,5 мільйона. Футбол і дуже прилічні кошти виділяються із міського бюджету на муніципальний баскетбольний клуб. Футбол, ви також бачите, це ніхто не скриває, з міського бюджету виділяють також дуже великі кошти для того, щоб існувала ця команда і могла грати і радувати наших вболівальників. Мотобол – це вознесенська команда. Вони, мабуть, відсотків на 80 отримуються за рахунок спонсорів. І місто Вознесенськ також підтримує цю команду своїм бюджетом. Ну і пару слов. У нас скоро зима, може бути, навіть буде сніг і льод. Ну, льод этот мог бути у нас постійно. Каток на ній вернеться, так? Да? Дуже багато розмов було про будівництво льодової арени за рахунок міського бюджету, але буквально вчора я в інтернеті прочитав, що всі питання про будівництво знімаються на сьогоднішній день.
Та що то у нас така передновогодня, грустная, полувеселая встреча? Ми можемо про веселе, ми можемо похвалитися досягненнями наших спортсменів. Цього року у нас 6 заслужених тренерів України, 5 заслужених майстрів спорту, 6 майстрів спорту міжнародного класу, 49 майстрів спорту України. Ну, для такої маленької області це дуже солідні результати, і ми радіємо за наших спортсменів. Є нагороди з чемпіонатів світу, з чемпіонатів Європи. Як я вже казав, дуже нас порадували наші дефолімпійці, які привезли великі нагороди, багато нагород з дефолімпійських ігр, і наша збірна посіла дуже високе місце. Так, чувствую, що оптимізмом ми йдемо вперед. Європейські ігри, да? Де наших 4 учасники привезли нам 5 нагород. Ну, є нам чим пишатися на сьогоднішній день. Так, це, мабуть, пару часов или даже більше. Но всему приходит какой-то маленький финиш, потому что спортивная жизнь будет продолжаться, и поэтому встретимся уже в новом году. А пока вот сделали такое обозрение стремительное, не знаю, обозначили некоторые проблемы, которых очень много, к сожалению. Но я думаю, спортсмены на то тем и живут, что преодолевают эти трудности для того, чтобы побеждать. И в этом они растут, повышают мастерство, прославляют наш город, нашу страну. И поэтому у нас вот такая предновогодняя встреча. С оптимизмом идем в будущий год, да? Ну, я сподіваюся, що в майбутньому році, в році собаки, наші спортсмени не завжди будуть голодні, як собаки, але досягнення в них спортивні будуть. Ну, я напомню, що собаки іноді лучше, ніж многие двуногие. Поэтому з нового наступаючим спортивним годом нашим гостем був заслужений работник фізичної культури і спорту України Олександр Віталійович Садовський. Желаю вам успіхів на своєму велосипеді вместе со всеми нами. Дякую. Я також приєднуюся до ваших привітань. Хочу всіх мешканців нашої області, нашої країни привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати, щоб цей рік для вас був дуже вдалим, щоб всі ваші бажання збулися і щоб було поменше проблем. Удачі вам. Всього хорошого. До свидання.